Добрий вечір. В етері телеканалу ЕТР Прайм. Це час, коли ми зустрічаємося з найцікавішими співрозмовниками і обговорюємо головніші теми для Криму, України, всього світу. І зрозуміло, що це війна, але війна вона впливає на все, і все впливає на війну з різних сторін. Війна дуже змінила ставлення до України як і ззовні, так і зсередини. Дуже сильно змінилося суспільство. Громадяни по-іншому сприймають ситуацію, ніж там до 24 лютого. Я маю на увазі, звісно, що війна тривала і до того, але ми маємо на увазі цю повномасштабну, брутальну, вирішальну фазу. І я дуже радий, що сьогодні з нами погодився вийти на зв'язок і відповісти на ключові суттєві запитання. Олексій Гарань, це професор Києво-Могилянської академії, політолог, науковий директор Фонду демократичної ініціативи, дослідник історії України 20-21 століть, зокрема, проблем стосунків у трикутники ЄС, Україна, Росія. Тобто те, про що зараз йде, це просто це як тема дня. Також впливу внутрішніх чинників на стосунки України з єС. Тобто всі ваші теми зараз на порядку денному. Селям алейкум, вітаю вас, пане Олексію. Алейкум ассалям, добрий день. Знаєте, я хочу почати, як це прийнято в телевізійників таких, які в новинах працювали деякий час з останніх новин. І остання новина, вона про те, що 12-го до нас прибуде такий собі теж трикутник, так? Італія, Франція, Німеччина в особах перших осіб, перших облич цих країн. І цей візит, він відбуватиметься напередодні вирішального голосування, як я розумію. Здається, голосування буде 12-го, а вони 11-го прибудуть, я можу тут помилятися. Але за день напередодні цього голосування про кандидатство України в Європейському Союзі. Про що, на вашу думку, пане Олексію, свідчить цей візит? Що відбуватиметься під час того, як ці три лідера будуть у Києві? І які будуть підсумки їхнього візиту? Бо ми розуміємо, що з одного боку це найкрупніші країни Європи, а з іншого боку з кожної з них є певні проблеми в стосунках і в їхньому ставленні до нас, до війни, до самих різних питань. Так, пане Ейдер, значить, сьогодні у нас 13 число і понеділок. Понеділок 13, але тим не менше будемо вважати, що це буде хороший день для нас. Ця трійка для нас прибуває 16 червня. Я перепрошую глядачів і у вас, я просто переплутав дати. Дякую, що поправили. Нічого страшного. Я подумав, що може ви не хочете згадувати, що сьогодні 13 число та ще й понеділок. Тому що коли кажуть 13 число п'ятниця, це американське, для американців такий день жахливчик, а у нас кажуть, що видно в понедільник їх мало. А знаєте, що ще в Британії, наприклад, якщо там початок року в школах 13-го в понеділок його переносять, тобто ніколи 13-го... Я не можу в це повірити навіть. Невже вони такі відсталі і забобонні? Добре, менше жартів. Значить, вони прибувають 16 червня, і це буде за день до висновку Єврокомісії про кандидатство. Ви абсолютно праві. Ви знаєте, я, мабуть, буду оригінальним. З одного боку, цей візит, він свідчить про підтримку України, те, що три лідери приїжджають до нас. Шольц вже не кучевряжеться, ми пам'ятаємо, що він казав, Штайнмайера не прийняли, я не дуже збираюсь теж їхати до вас. Всі приїжджають, і це важливо, безумовно. З іншого боку, зараз говорять про можливі небезпеки, а саме, що ці лідери можуть якимось чином тиснути на Україну з метою
з метою такого примирення якогось, вірніше, не примирення, вони не будуть про це говорити, але якби це знайти face-saving solution, да, для Путіна, тобто спасіння обличчя Путіна. Як зробити так, щоб він пішов на якісь поступки. І така небезпека, як на мене, вона дійсно існує. Нам треба бути в цьому сенсі дуже пильними. Назовні вони, очевидно, будуть говорити все правильно, а що буде відбуватися за кулісами? Ну, мені здається, що якщо виходити з тональності заяв Зеленського, то вони достатньо вимогливі, вони достатньо радикальні. Іноді я б навіть сказав, що занадто радикальні в критиці наших партнерів, тому що наші партнери заслуговують на критику безумовно, що вони запізнюються з допомогою Україні. Але разом з тим, ну, свого часу ми мали робити свою роботу теж якби пошвидше і без якихось, ну, без таких речей, як, скажімо, необрання прокурора САП. Да, тому що якщо ми говоримо про кандидатство, то це є наше кандидатство в Європейському Союзі, то те, що Офіс президента фактично проігнорував обрання обрання прокурора спеціалізованого антикорупційного, а воно відбулося. Просто Офіс президента не захотів з цим погоджуватися. То це, так би мовити, питання до нас, а не до європейців. Так? Тобто нам є за що і себе покритикувати, але, сказавши це, я хочу наголосити на тому, що в цілому, я думаю, дуже дивно зараз чути від деяких європейців, що ми ще маємо виконати якісь умови для того, щоб отримати статус кандидата. Нам пропонується якийсь статус, значить, там, кандидата в кандидати. І тут, я думаю, позиція Зеленського, вона правильна, да? Що ми цілком заслуговуємо на те, щоб стати кандидатом. Це не йдеться про членство, йдеться саме про кандидата. І я думаю, що український народ довів, що він до цього готовий. Я, до речі, хотів би зазначити, що лише дві країни Західних Балкан, вони вже мають статус кандидата, а Боснія і Косово, от вони якраз мають статус кандидата в кандидати. Це називається потенційний кандидат. Сербія вже кандидат. Сербія з усіма їх проросійськими еківоками і так далі. Тому я думаю, що Україна, звичайно, на відміну від Боснії, на відміну від Косова, ми засвідчили, що ми є країна, в якій є демократія. Ця демократія, ми довели це ще до початку цієї повномасштабної фази агресії, і ми, безумовно, заслуговуємо на кандидатство. Пане Олексію, я погоджуюсь з вами в оцінці вимог, які Зеленський робить, і це все абсолютно правильно, бо ми знаходимося в дуже важкій ситуації. А крім того, я дуже люблю конкретику в усьому. І я прочитав, що пан Подоляк озвучив потребу України, ну, суто конкретно в зброї. І тут є цифри, ну, від 1000 цих гаубиць далекобійних, ну, інше тут не все не буду читати. Як ви думаєте, і це, в принципі, найголовніше питання, тобто в ЄС, я думаю, що кандидатство ми отримуємо все ж таки, так? Такий ваш прогноз, я правильно розумію? Я стукаю по дереву. Воно логічно було б, це не було б, як на мене, немає виправдань не дати Україні статус кандидата. Абсолютно погоджуюся, тим більше зараз. І одночасно ми просимо дати нам зброю, просто тут сказано про те, що задля паритету з Росією
Тобто ця зброя, це, як я розумію, необхідний мінімум. Тут ще треба мати на увазі, що будь-яка гаубиця, вона не вічна. І все це, в принципі, всі військові речі, вони не вічні. Вони є розходними матеріалами в тому чи іншому сенсі, і їх не буває ніколи достатньо. Але ось такий необхідний мінімум пан Подоляк озвучив. Як ви думаєте, під час візиту керівників цих трьох найвпливовіших країн, напевно, Європейського Союзу, остаточно буде вирішено питання про постачання зброї? Бо я так думаю, що скільки б нам Словаччина не допомагала нам, чи там інші невеликі країни, Литва, Естонія, в них фізично немає стільки зброї, скільки згадав пан Подоляк. Ну, дивіться, я тут теж погоджуюся, я не відкрию якогось секрету, що, безумовно, західна допомога, вона запізнюється, вона йде з затримкою, і ми маємо вимагати більшого, це наше законне право, ми обороняємось. До речі, для тих, знаєте, зараз є така точка зору, що НАТО нам нічого не винне. Так, ну, по-перше, Будапештський меморандум, його ніхто не відміняв, так, який підписали США і Великобританія, а Франція приєдналася, так, до цього. Його не виконали і не виконують, так, але його ніхто не скасовував. Тобто тут, я думаю, що є західна відповідальність, так, це по-перше. А по-друге, що в 97-му році була підписана хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО, Charter on Distinctive Partnership, і в рамках цього передбачено, там немає, звичайно, гарантій безпеки, але тим не менше це є. Тобто є хартія про особливе партнерство, і воно зараз проходить випробування під час війни. Так, тому НАТО нам має допомагати. Щоправда, коли я чую, з іншого боку, коли я чую, що от країни НАТО нічого не робить, і, до речі, це було з вуст Подоляка, який зовсім нещодавно казав, що НАТО – це як Голлівуд, ніякої реальної системи безпеки немає. Ну, це абсолютно неправильно. Значить, знову ж таки, нам зараз допомагають країни НАТО. Ми отримуємо зброю не від таких країн, які обговорюються як гаранти нашої безпеки, як Китай або Ізраїль, або навіть Туреччина, яка і нашим, і вашим. Йде основна допомога саме з боку західних країн-членів НАТО. Там ми хочемо більшої підтримки. Але тут важливо, розумієте, тут важливо відчувати такі певні баланси. Тобто, ми критикуємо за недостатню допомогу, але ми маємо наголошувати, що це наші партнери, і вони нам дають зброю. І мені іноді не подобається, знаєте, така певна антизахідна, антинацівська хвиля, яка пішла з початку війни, що мовляв, НАТО не допомагає. До речі, пан Подоляк один з тих, хто бере в цьому участь. Я, до речі, не зовсім розумію, чому ці заяви мають виходити від радника глави Офісу Президента. Слухайте, пане Олексію, я хочу нагадати нашим глядачам, ви точно це пам'ятаєте, що колись, це, здається, було десь за пару тижнів, може за місяць до війни, вийшов, не пам'ятаю, указ чи там розпорядження президента України про те, що зовнішню політику можуть коментувати в нашій державі 3 особи. Це президент України, це голова уряду України і це міністр закордонних справ. Там навіть не було спікера Верховної Ради. А як ви думаєте, чому таке? Ні спікера, ні секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так. Дивіться, я не хочу розганяти зараз хвилю з хештегом, значить, зрада чи щось таке. Знову ж таки, ми живемо в військовий час і не хочеться критикувати владу. Ми всі утримуємося, хоча, безумовно, є деякі речі, коли це треба робити. Але в цілому я хотів би сказати, що мені не зовсім подобається
як будується пропагандистська кампанія, пропагандистська, ну в хорошому сенсі навіть цього слова, з боку Банкової, якщо там беруть участь радники голови Офісу президента, ну, особливо Арестович, ну, Подоляк теж, розумієте? Тобто, ну, це не дипломатична посада у нього, більше того, це не є державна посада. Він радник патронатної служби. Радник патронатної служби. Тому, звичайно, мені здається, що такі речі мали б виходити все-таки, ну, насамперед від Міністерства оборони Резнікова, так, або від міністра закордонних справ. Але в цій конфігурації, які визначила Банкова, ну от там спікерами є, зокрема, і пан Подоляк. Тобто це розглядається як частина такої, як сказати, не пропагандистської війни, я хочу кращий термін підібрати, частина нашої інформаційної війни, да, що він робить якісь заяви. Ну, мені здається, що він не завжди робив коректні заяви, там тим більше, коли це стосується міжнародних питань, коли він плутає нейтральний статус і позаблоковість, коли він взагалі заявляв, що з Україна з 91-го року нейтральна країна, що є нонсенсом, чесно кажучи, це не відповідає дійсності. От. Ну, але знову ж таки, тобто, коли ми слухаємо все, що говорять такі особи, як Подоляк, а особливо Арестович, ми маємо це, сприймати це, ще раз, це як інструменти такої інформаційної Я з вами, до речі, з вами погоджуюся, пане Олексій. Я думаю, що ми не будемо більше зосереджуватися на конкретних прізвищах. Я думаю, що це дійсно частина інформаційної війни, частина. І я думаю, що від того, хто чого сказав, там публічно, да, в ЗМІ, я думаю, що ставлення країн НАТО, Сполучених Штатів, там, Великої Британії і навіть Німеччини тощо, вони, в принципі, не залежать. Я думаю, що це, як би сказати, це не вирішальний фактор, я думаю. Ну, я з вами погоджуюся, що, безумовно, коли ми говоримо про зміни в підходах західних країн до України, це насамперед визначається тим, що робить Україна. Так, що робить українська армія, що робить українське суспільство. Цим, до речі, і визначається позиція західних країн. До речі, якщо можна, я тут згадав дуже важливу цифру з того опитування, яке нещодавно зробив Фонд демократичні ініціативи. Ми це опитування робили на Заході і в центрі країни. Чому? Тому що це було перше в Україні, ми його зробили в травні. Це було перше опитування в Україні face-to-face, тобто обличчям до обличчя. А саме тому ми обмежилися Заходом і центром, тому що зрозуміло, що на Сході і на Півдні обличчям до обличчя неможливо провести. Ми хотіли, власне, співставити, наскільки опитування face-to-face, обличчя до обличчя, буде співпадати з телефонними опитуваннями. В цілому співпадають, так? Тобто там є свої нюанси, але в цілому, можна сказати, співпадають. Так от, наше опитування показало, коли ми поставили альтернативний варіант, що українці хочуть, вступ до НАТО чи позаблоковий статус з гарантіями, то 73% мешканців Заходу і Центру обрали НАТО. 13% сказали, що ми готові на позаблоковий статус, але з гарантіями, з реальними гарантіями. Тобто, якраз позиція українського суспільства тут вона є дуже чітка. Питання в тому, що, очевидно, під час війни ніхто не буде на Заході розглядати реально це питання, але хотілося б, щоб в ході неминучих переговорів з Росією, а вони неминучі будуть, так? Тому що, я сподіваюся, що виходячи з успіхів української армії, Росія буде знову ставити це питання про позаблоковість. І нам дуже важливо тут буде
не піти на таке, що може зашкодити довгостроковим інтересам України. Але ще раз, це буде визначатися насамперед ситуацією на полі бою, а тому нам потрібна західна зброя. Тобто в цьому сенсі, скажімо, емоційність Зеленського про те, що да, давайте нам зброю, давайте більше санкцій, ну це теж додатковий елемент тиску на наших західних партнерів. Ну, зрештою, це на суспільство західних країн, які, ну, наприклад, в Німеччині, наскільки я знаю, да, там суспільство радикальніше налаштовано на підтримку України за уряд. І навіть парламент налаштований рішуче за канцлер, за бюро канцлера, за канцлера самого. Ось подивимося. Я хотів би додати ось що важливо, тому що це сьогодні пройшло вже новиною. Значить, ішлося про вибори у Франції. Це насправді є дуже важливо. Парламентські вибори. Тому що був ризик, і він лишається, що або більшість можуть набрати ліві, які набагато прихильніше ставляться до Росії. Ліві зробили єдиний блок. Або Макрон не набере більшості в парламенті, і йому доведеться вступати в коаліцію, брати якогось молодшого партнера до коаліції. Значить, перші заголовки вийшли такі, що ліві набрали стільки ж, скільки партія Макрона. І це так. Але тут треба зробити таке зауваження, що насправді у Франції, оскільки там мажоритарна система виборів, то не важить, скільки набрала партія. Тобто важить, скільки ти отримав мандатів за результатами виборів в другому турі. Тобто це зовсім інша система. І от виходячи з того, що зараз є, виглядає так, що партія Макрона все-таки спроможна набрати більшість голосів у парламенті, і це буде добре. При всій нашій, скажімо, критиці Макрона, але це буде добре. Це набагато краще, ніж якщо переможуть представники лівих сил. Якщо ж не буде цієї більшості, то тоді дійсно треба буде шукати якийсь варіант коаліції з молодшим партнером. Я все-таки сподіваюся, що в такому випадку таким партнером можуть стати галісти. У всякому разі, це той випадок, коли ми маємо обирати те, що несе менше ризиків для України, тобто тримати кулачки за партію Макрона. Ну, це безумовно, знаєте, нам він може не подобатися, але якщо подивитися на альтернативу, то тверезий розум підказує, що дійсно... Дивіться, тут просто яка для тих, хто слідкує за міжнародною політикою, що коли були президентські вибори, ми тримали кулачки за Макрона в його протистоянні з Ле Пен, тобто з крайньою правою, з правою популісткою. А є загроза і лівих популістів також у Франції. І це, знаєте, Олексію, тут дуже дивно все це звучить, бо Макрона самого вважають популістом, таким достатньо великим, центристом, популістом. Ну він центристський популіст. Тобто популісти навколо просто. Навколо популістів. Приклади центристських популістів ми знаємо, навіть з нашої країни. Не будемо далі уточнювати. Слухайте, пане Олексію, хочу ось на чому зосередитися. Я припускаю, що тут, принаймні з вуст цих трьох лідерів країн, не прозвучить ця фраза «зберегти обличчя Путіну». А на що вони скажуть публічно, якщо не це? Ну, я надіюся, що не це. Який меседж, крім там того, що вони підтримують, я певен, кандидатство для України в ЄС, який меседж вони мають дати? І чи публічний меседж світу, своїм виборцям, своїм країнам і Україні, звісно, і Росії меседж вони теж мають дати, так? І чи вам не здається, що ці три людини певним чином їдуть у Київ для, як би сказати, і в тому числі для себе, тобто для підтримки свого іміджу, бо затягнулася ця пауза
і вони відчувають, що суспільство не розуміє, чому вони так поводяться. Один на телефоні сидить, інший там пропонує віддати частину України, а третій там каже, так, я зброю відправив, але забув сходити на почту. Да? Так. Дивіться, знову ж таки, нам треба тут розрізняти публічні меседжі, те, що піде в інформаційний простір, в тому числі, ви правильно кажете, і для виборців своїх країн, і те, що буде говоритися за кулісами також. Дивіться, знову ж таки, для Макрона це теж важливо, тому що він приїжджає до нас 16 червня, а другий тур буде 19 червня. Так? Тобто йому треба показати, що він сильний рішучий лідер, так? Але разом з тим, і що він такий прагматичний, зважений лідер. Так? І це, я думаю, вони всі хочуть показати. Тому, знову ж таки, я думаю, що на рівні публічних оцінок, якби воно буде в цілому все правильно. До речі, ви так переконані про що нам дадуть кандидатство, ви щось знаєте, напевно. Я нічого не знаю. Просто, знаєте, коли три лідери таких країн разом планують поїздку в Київ напередодні цієї події, напевно, вони не хочуть там виглядати дивно, скажімо так, просто наступного дня. Я з вами згоден. Дивіться, насправді висновок є, тут є кілька етапів, тобто по кандидатству. Висновок Єврокомісії – це одне, так? Але ж Єврокомісія – це як виконавчий орган, це як уряд. А потім буде приймати це рішення саміт Європейської Ради, тобто саміт всіх керівників. Так? І Європейська комісія може сказати «так, вперед». А буде відбуватися цей саміт, і, до речі, що цікаво, що там же, за цією інформацією, яка надходить, що це насправді не тільки Угорщина, а може і не стільки Угорщина зараз, як невеликі країни, які, в принципі, добре себе показали в підтримці України, та ж сама Нідерланди або Данія, я навіть читав про Швецію, що для мене взагалі дуже дивно, тому що шведи, я сподіваюся, що це не так, тому що шведи завжди обстоювали нашу інтеграцію, вони якби наші друзі. Зрештою, це теж вікінги, тобто ми далекі родичі з ними, я це завжди наголошую в розмовах із скандинавами. Але тут буде важлива позиція і цих країн також. Хоча я думаю, що якщо Шольц, Макрон і Драгі, вони разом скажуть, що ми відвідали Україну і Україна заслуговує на кандидатство, це буде потужним сигналом, безумовно. Значить, ми розраховуємо, ще раз, на цей оптимістичний сигнал, так, і що він буде, і що нам дадуть кандидатство. Хоча, ще раз скажу, це не гарантовано, хоча ми його заслужили. А я більше боюся, скажімо, такі речі, які стосуються поставок зброї і подальших переговорів з Росією. Тобто поставки зброї будуть, але питання в тому, якої. Дивіться, літаків вже нам так і не поставляють, правда? Літаків нам не поставляються. Зброя нам потрібна, тому що чомусь вони бояться, що літаки це спровокує Росію. Тому ця дипломатична боротьба, вона буде продовжуватися, і для нас дуже важлива суспільна думка і думка громадян, тому що якщо дійсно раніше лідери Заходу, вони могли прикриватися думкою громадян, що громадяни не хочуть. Так? А тепер громадяни хочуть підтримки України. Так? І тому ми маємо тут активно працювати і звертатися безпосередньо до громадян, до парламентів цих країн. Це, до речі, та частина роботи, яка
яку Зеленський робить добре. Я от пам'ятаю, була моя розмова з послом Нідерландів, який, до речі, вчить українську мову, вже все розуміє і навіть може говорити. Я думаю, що це не секретна, я скажу не секретну частину з розмови з ним. І він сказав, що виступ Зеленського в парламенті Нідерландів був дуже добрий. Тобто його спічрайтери, вони вміють зачепити аудиторію, бо він згадав про боротьбу нідерландського народу проти тиранії, проти іспанців. Це було 16-те, початок 17-го сторіччя. Це ж перша республіка Європи, перша, після античної доби. І після Венеції, Генуї, да? Але фактично в Нідерландах відбулася, нас вчили в радянській школі, що це була перша буржуазна революція. Самі голландці так не використовують цей термін, вони кажуть, що це війна за визволення проти тиранії. Але виступ Зеленського, він дуже добре зрезонував з історичної пам'яті і почуттями нідерландців, і тому це був дуже вдалий виступ. Так? І так само Зеленський виступав в парламенті Данії також. Тому отут звернення до парламентів, я думаю, що це гарна частина роботи Зеленського. Послухайте, пане Олексію, я хочу конкретно про Нідерланди запитати. Так? Там добігає кінця справа про збиття брутальне терористичне Боїнга над Донбасом. І я там, звісно, там всі звинувачення заочні. Я подивився, що там вимагає суд чи там прокуратура, не знаю, як там система працює нідерландська, але там висунути звинувачення проти чотирьох осіб. І там, знаєте, так дивно, ніби зібралося там 4 людини на чолі з Гіркіним, тобто найголовніший ектор історії, так? І вони це злочинне угрупування з 4 людей перекинуло БУК, навела, віддала сама собі наказ і вбила там голландців, здається, 40 людей там було голландців. І це ще 200 німців і різних інших там людей з різних країн. Чи не здається вам, що це, таке, м'яко кажучи, самоомана така з боку голландців, бо вони ж знають, що просто так такі засоби не стріляють? Дивіться, я від цього, чесно кажучи, пане Айдер, я б особисто ухилився від коментування, тому що це йдеться про міжнародне право і правосуддя в іншій країні, як вони це вибудовують. Тобто, я думаю, що дивіться, насправді в Нідерландах все ж прекрасно розуміють, що за цим стоїть Путін. Питання в тому, як це оформити в юридичне рішення. Тому я просто, можливо, я не думаю, що Нідерланди настроєні якось поступливо, ні, вони просто виходять із рамок своїх можливостей і доказової бази і так далі. Тут можна розглядати, пане Олексію, можна розглядати з двох сторін. Наприклад, вирок, дійсно вони знають точно, хто причетний, це вирок, це кримінальна частина фіналізації цієї події жахливої. А може бути одночасно, наприклад, визнання Росії на підставі цих подій, тих подій і цих подій, які зараз там нещодавно відбувалися, які просто можна, і вже деякі країни назвали геноцидом українського народу, визнати Росію державою-терористом. Чому західні країни не йдуть на це? Це питання про державу-тероризм, як державу-спонсор тероризму, воно вже розглядається кілька років, і це міжнародний суд в Гаазі, тобто це інша справа. Є політична частина. Може парламент зібратися? Суд не робить політичних рішень. Я не про суд. Пане Айдере, я хочу... Я про парламент, я про парауряд, я про політиків. Тобто ж в Канаді не було суду, але вони визнали терористичною, здається, вони визнали країною терористичною Росію. Я не готовий тут. Просто я, можливо, щось пропустив, я не готовий сказати. Тобто позиція ЄС, вона визнала Росію, що Росія агресор, що Росія здійснює агресію. Тобто тут позиція Європейського Союзу в цілому вона виявилася не.
Здається, пане Олексій, я помилився. Не було визнання терористичною державою Канадою. Не було. Це все ще в процесі і в різних країнах. Там йшлося про геноцид. Про геноцид дійсно йшлося, але про терористичні методи ведення війни це ще офіційно не визнано, на жаль. Хоча, я думаю, все одно доведеться це робити. Але я хочу перевести тему нашої розмови до українського суспільства, до того, чим ви займаєтесь, ну, на мій погляд, краще за багатьох. І ось ви про це згадували вже, ну, стосовно членства в НАТО. 73%. Якась магічна цифра для нашої країни. Та магічна, я Просто, ну, тут в хорошому сенсі, там, не знаю, там, в якому буде наступний раз, але от так, 73, чомусь 73. Причому тут, я думаю, що тут це не корелюється з тими 73, тобто взагалі якась така нумерологія. Але що вас вразило? Там багато було опитувань, і я хочу уточнити, що не дивлячись на те, що ви опитували в центрі і на заході країни, але все одно там же біженці, ну тобто офіційні переселенці, вони ж зі Сходу так само. Тобто це репрезентативне опитування, все одно. Воно репрезентативне, але все-таки воно репрезентативне для Заходу і для центру. Тобто я роблю ці застереження. Ну, ви робите як фахівець, ну просто там у Львові, у Тернополі, там у Івано-Франківську, там в Ужгороді, там теж багато людей, які вулицями ходять, і яких ви опитуєте фейс-ту-фейс. Це люди не всі місцеві зараз, ну це зрозуміло. А що вас здивувало, чи може не здивувало, але здалося закономірним через початок цієї фази війни? Наскільки, чи дійсно українське суспільство масово перетворилось на інше? Тобто зробило такий ментальний стрибок? І якщо так, то в який бік? Це стосується і там мовного питання, і питання, я не знаю, ставлення до так званої Росії, і ставлення до якихось інших речей. Я думаю, що ви для себе просто відмітили ті тенденції, які вам здаються найбільш виразними. Ну, ви знаєте, опитування, які проводять з початку війни, я ж кажу, що не тільки ми проводили опитування, інші робили опитування, але опитування телефонні, але вони всі показують приблизно одне, і це не дивно, що рівень патріотичності українців, він зашкалює, українці захищають країну, готові її захищати, українці, російський вектор драматично, вся віра в цей руський мір, воно впала, досягає дна, і це зрозуміло чому. Да? Тому що всі переконалися в тому, що таке руський мір. Головне, що там, де Росія мала навіть якусь підтримку, так? Ну, там на Сході, на Півдні були люди, які якби сприймали російські наративи. Зараз цього не відбувається. І що мене, якщо говорити про те, що мене вразило, що це вже третій місяць війни був, коли ми проводили це опитування, і українці, не втома від війни, вона не призвела до того, що українці почали думати, а давайте йти на якісь такі поступки Росії. Я це наведу, може, давайте, оскільки ви працюєте на Крим, на Південь, я значить, вам наведу такі цифри. Значить, ми запитали, скільки людей, на які кроки української влади ви готові в обмін на згоду Росії припинити агресію проти України? Тобто зробіть поступки і буде мир. 78% сказали, що жодних поступок. Жодних поступок. Тепер, якщо говорити про Крим, лише 7% сказали, ми готові відмовитися від вступу України до НАТО. Лише 2% сказали, ми готові відновити водопостачання в окупований Крим заради миру. І лише 2% сказали, що готові визнати Крим частиною Росії. Правду кажу.
Тобто це дуже маленька, дуже низька цифра. Да? Тобто це означає, що українці готові продовжувати воювати, але не віддавати Росії українські території. І ну, це певною мірою, розумієте, це певною мірою, ну не те, що вразило, але воно говорить про те, що втома від війни, вона безумовно є і вона буде наростати. Але поки що українці не показують от якоїсь готовності виконувати російські хотєлки. І це, я думаю, дуже позитивне явище. Тепер, якщо можна, я хотів би вам сказати, навести приклади, як змінилася громадська думка українців. Ну, наприклад, стосовно значить, зараз секундочку, стосовно заборони російських артистів і фільмів в Україні. Значить, в грудні 2021 року 26% в Заході і центрі, кожен четвертий казав, що це є помилка – забороняти в'їзд російських артистів і показ російських фільмів в Україні. І я знаю, що ви дуже активно пишете про це в своїх блогах на «Українській правді», я слідкую, і на Ютубі виступаєте. Зараз ця цифра впала до 8%. Тобто лише 8% вважає, що це було помилково. А 70%, 71%, да, не досягло до 73 магічних, але 71% каже, що це абсолютно правильно, що ми заборонили в'їзд російських артистів і фільмів в Україні. Тепер, от дуже важливо, скажімо, якщо говорити про зараз, секундочку, я знайду це, я хочу порівняння знайти. Чи є це тут? Ні, тут цього немає. Якщо говорити, наприклад, про в чому причина війни? 88% кажуть, що війна – це наслідок агресивної політики Росії. І лише 7% кажуть, що це прагнення України вступити до НАТО. Да? Тобто ми знаємо, що це російський наратив. І от дуже важливо, що це надзвичайно невисока цифра. Ну, тобто, пане Олексію, більшість розуміє, що це просто, це фейк про те, що він воює проти НАТО. Він просто хоче знищити Україну, і це розуміє переважна більшість. Просто зараз, і грубо кажучи, що цей наратив, він стає, про те, що якби ми не йшли в НАТО, то все було б нормально, він вже не працює. Цікаву цифру навів би, що це співпраця з Міжнародним валютним фондом. Так? І ми знаємо, що це і Росія завжди висувається, що Україна, значить, під зовнішнім управлінням, але і в Україні достатньо політиків, які про це дуже часто говорили. От не потрібно нам МВФ, все це зовнішня політика, політика влади перетворила нас, ми позбавилися суверенності. Так от, що цікаво, що в грудні 2021 року таких людей, які вважали, що через співпрацю з Міжнародним валютним фондом Україна опинилася під зовнішнім управлінням. На Заході і в центрі, це не Схід і Південь, 30%. 30%. Це теж є наслідок нашого популізму. Якщо ми згадаємо фільм «Слуга народу», то там було дуже багато цих антизахідних пасажів. А якщо ми згадаємо, пане Олексію, телешоу на певних каналах, так? Наративи, які вони несли, вони починали з якогось там Сороса і закінчували Соросом міжнародним. Тобто я коли це чув, знаєте, для мене як дежавю. Я, на жаль, прожив більшу частину свого життя там.
Я коли тут це чув після Майдану, після війни початку, я думав, що це просто якесь божевілля, це просто як, я не знаю, там, додаткову хромосому там вбудовують українських людей. Ну реально, це просто як божевілля сприймалося. А я хочу... Завтра, так чекайте, зараз я хочу сказати, зараз ця чисельність скоротилася до 10%. Слава Богу, хоча теж... Ще тричі, да? Тобто це дуже важливо. Да? Я думаю, що це дуже важливо, знову ж таки, бо зараз треба розуміти і це пояснювати, що без Заходу, який ми критикуємо, і справедливо критикуємо, але ми маємо дякувати за ту допомогу є. Без помочі Заходу у нас би зараз просто обвалився бюджет. Ну, слава Богу, платять же і бюджетникам, і пенсіонерам. Я бюджетник, як викладач, мама пенсіонерка, ну платять же пенсії, так? І ми маємо розуміти, що це робиться завдяки Міжнародному валютному фонду, завдяки допомозі Європейського Союзу також, який іде на велике вливання в Україну. Тому тут ми маємо бути однозначно говорити про те, що да, Захід нам допомагає. Знову ж таки, не так часто, якби це може б хотілося, але тим не менш. Хотілося б більшого, безумовно. Ну, ви знаєте, Олексію, ми ж теж свого часу робили багато помилок самі. Ну, тобто, Захід ми звинувачуємо, але це до нас дійшло через бомбування, через ракетні обстріли, через звірства і тероризм росіян. А до них ще до багатьох ще не дійшло. Але я надіюся, що все ж таки дійде. І я хочу останню частину, там 4 десь хвилини у нас залишається, приділити дуже дивний темі хороших русських. А навіщо вона взагалі з'явилася в громадському просторі, в медійному просторі? Це виглядає дуже штучно. Цей пошук хороших русських під час того, як вони аж ніяк не впливають на агресію. Навіть найхорошіші, якщо так можна сказати, росіяни, вони не впливають, ну, де-факто, так? Це перше. А друге, ми якось там, мені це незручно чути на тлі того, скільки людей там гинуть, і яких людей гинуть, і як страждають люди, і героїчно поводяться, і отримують поранення, і гинуть під час війни. Ми про них стільки не говоримо, стільки про так званих хороших русських. На мій погляд, це збочення. А яка ваша думка? Чому і що це? І як треба нам ставитися тверезо до цієї теми? У нас вже залишилося 3 хвилини. За 3 хвилини, я думаю, що це тема якраз непроста. І тут, дивіться, тут базові моменти. Винний не тільки Путін, винне російське суспільство. І, до речі, наше опитування, я зараз не знайду за цей час ці цифри, але наше опитування говорить про те, що українці відповідають, що винний Путін, там десь 80%, і 56% говорять, що винні росіяни. Так, тобто це дійсно важливе зрушення, і ми розуміємо, що російське суспільство хворе, і воно несе на собі теж вину за те, що відбувається в Україні. І ми маємо родичів в Росії, і багато з нас мали, може і мають там друзів якихось в Росії, і ми бачимо це по їхній реакції, що ні, люди не розуміють більшість, і тому вони несуть за це відповідальність. Так? Далі, наступна теза, що коли ми чуємо про цю Овсяннікову, яка підняла плакат в ефірі каналу, який це канал був? Перший, це головна пропагандистська програма. Це програма, яка видала свого часу новину про хлопця, якого розп'яли нібито українці. Але дійсно, ця Овсяннікова, вона працювала з 2014 року, і тоді у неї таких питань не поставало. Тому, звичайно, коли ми говоримо про що вона приїхала в Україну там щось нам розповідати і вчити нас, як жити, це є нонсенс. Більше того,
було повідомлення, що їй навіть здали премію Гавела. Здається, це німці присудили чи хтось. Правда, потім начебто забрали. От, я сподіваюся, що все-таки забрали. Так? От, звичайно, що за цей вчинок людина, яка працювала на інформаційному російському кремлівському каналі, вона не заслуговує. Сказавши це про хороших русських. Ну, слухайте, окремі хороші русські є, да. Тобто є Андрій Макаревич, який відомий принципово своєю позицією, так, і він це... Є інші люди, я знаю особисто кількох політологів. Одна виступала, до речі, це донька відомого актора російського Олександра Філіпенка. От, і вона виступала на західних каналах, і вона все правильно розповідала. Вона не вживала. Вона єдине, що вона казала, я змушена вживати термін спеціальна військова операція. Все інше вона розповідала правильно. Ви знаєте, так, пане Олексію, але жаль, вони не роблять з погоди. Да, я розумію. На жаль, у нас часу вже немає. На жаль, не превеликий жаль. Дуже цікаво з вами розмовляти. І дійсно, я думаю, що будь-яке покаяння з боку росіян має бути дієвим. Тобто словами, тобто безкоштовних індульгенцій тут Україна не роздає, і цього не може бути. І якщо ти допомагаєш Україні перемогти конкретно, а не встановити якийсь там мир, там помирити нас з кимось, тоді так. Якщо ні, ну ось якби там корабель пішов і ви туди ж. Дякую дуже вам, пане Олексію, за те, що знайшли час поговорити зі мною, з нашими глядачами. Сагол. Ну і супер. Дякую вам, нашим глядачам, за те, що ви дивитеся, за те, що ви допомагаєте телеканалу АТR, за те, що разом з вами, лише разом з вами ми можемо продовжити воювати на інформаційному фронті, який, ну, як випливає в тому числі з цієї бесіди, має велике значення. Дивіться АТR далі. До нових зустрічей.